Друзі, вітаю. Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті, на карті бойових дій станом на 11 червня в Україні. Отже, росіяни закріпилися на півночі Старомайорського, і за даними Діпстейт, ворог також захопив Іванівське біля Часового Яру, біля Бахмута. Щоправда, наші військові у штабі ОСУВ Хортиця це заперечують. Будемо розбиратися, що там біля Часового Яру насправді відбувається. Крім того, Міноборони Росії заявило про захоплення неіснуючого села на Харківщині. Побачимо, які там насправді успіхи у росіян. Росіяни також втрачають авіацію. У них розбився і сучасний Су-34, винищувач-бомбардувальник. Ну, а на Донеччині збили також і Су-25 штурмовик російський. Ну, і важливо, що США дозволили передавати бригаді Азов свою американську зброю. І тепер Азов воюватиме ще веселіше і завдаватиме ворогу все більше і більше втрат. Дуже важливе рішення наших американських партнерів. Ну, і також подивимось на результат шаленого удару нашої авіації по штабу російської армії біля Шебекіного. Там досі не можуть позбирати докупи кісточки російських офіцерів. Сьогоднішній наш випуск починаємо з оголошення про важливий збір на підсилення взводу БПЛА «Шторм». Якраз військові розвідники, які займаються аеророзвідкою, закликають і вас донатити, дорогі друзі. Взагалі вони збирають самі вже кошти на свої потреби, але нас, 24 канал, попросили долучитися до цього збору, аби його суттєво підтримати. І от на 150 тисяч гривень ми такий допоміжний збір відкрили. На ваших екранах усі необхідні реквізити. Підрозділу якраз «Шторм» потрібно вдосконалити свою техніку, докупити певне обладнання. Ми, на жаль, не можемо детально розповісти, що хлопцям потрібно, тому що це аеророзвідка і технічні деталі в цьому випадку недоречно розголошувати, але я впевнений, що ми зможемо спільно допомогти військовим, які зараз на Донеччині боронять нашу землю. І от QR-код виводжу на наші екрани, дорогі друзі, аби ви змогли зі смартфонів долучитися до цього збору. Переходьте, будь ласка, за лінком, а там уже побачите і опис збору, і всі необхідні реквізити. Далі рухаємося до карти бойових дій, і, власне, почнемо ми сьогодні із новин про знищення російських літаків, російської авіації. Отже, у горах Північного Кавказу, у Північній Осетії, розбився російський винищувач-бомбардувальник якраз Су-34, якими росіяни часто скидають каби на наші міста і на прифронтові ділянки якраз української землі. Отже, інформація з'явилася рано вранці, і вже російська пропаганда із посиланням на Міноборони РФ цю новину рознесла. Власне, вона офіційна. Очевидно, екіпаж загинув цього літака, виконували, власне, ці льотчики російські тренувальний політ, і от щось пішло не так, врізалися в скелю. Ну, такий спосіб, бачимо, що скелі Кавказу, знову ж таки, мстять росіянам за їхні імперські зазіхання на цей регіон, і недаремно Тарас Шевченко дійсно писав у своїй поемі «Кавказ» відповідні рядки: «І вам слава, сині гори, кригою у куті». Хочеться їх тут зараз повторити і подякувати Кавказським горам за знищення цього російського бомбардувальника. Впав цей бомбардувальник у безлюдній місцевості, місцевих людей не зачепило, місцевих мешканців, але двоє пілотів загинуло. Це приємно, і це четвертий такий випадок за 2 роки, коли саме ці бомбардувальники, російські Су-34, розбиваються при різних обставинах. Причиною, як правило, є технічна несправність, може бути і людський фактор, але проблеми технічні в цих літаків доволі часто виникають. Ну і важливо, що удар по аеродрому Моздок якраз у цьому регіоні українськими дронами, який відбувся кількома днями раніше, удар безпілотниками нашими, він міг вплинути на цей інцидент, адже кажуть, що росіяни перебазовують свої літаки, в тому числі Су-34 із Моздока на сусідні Литовище. Ще й, можливо, під час от такого перельоту цей винищувач-бомбардувальник і розбився. Ну, принаймні, нам приємно в таке вірити, це просто гіпотеза, але її авіаційні експерти висловлюють. Крім того, на Донеччині збили ще один російський літак, це якраз штурмовик Су-25, грачі, так звані, їх часто збивають якраз на Донеччині, на Покровському напрямку, тут 110-та бригада часто відзначається в цьому сенсі, і ймовірно, що якраз ця бригада знову і збила ще один Су-25, оскільки наш Генштаб повідомляє,
повідомляє, що саме на Покровському напрямку цей літак було знищено. Там взагалі тривають дуже і дуже активні бойові дії на цьому напрямку, але ми до очеретиного прилеглих ділянок фронту ще сьогодні доберемося. Ну і маємо нові фото із Астраханської області з аеродрому Ахтубінськ, де вже підтверджено, власне, кращими знімками, найбільш такими детальними, ураження двох російських літаків Су-57. Якщо детально роздивитися ці кадри, то видно, що один літак суттєво пошкоджено, біля нього принаймні два дрони не вибухнуло, ще один дрон поруч приземлився і вибухнув, отже, три українські безпілотники долетіли до цього важливого стратегічного литовища, авіабази російської, і один літак пошкодили, як пишуть навіть російські пропагандисти, суттєво пошкодили, там пошкоджено кабіну, ліхтар цього літака, передню його частину, і відповідно і також мікроелектроніку, начинку і систему керування. Тому цей літак буде складно відновити. Інший літак нібито зачепило не суттєво, його можна буде відремонтувати, але теж треба провести певні ремонтні роботи. Отож, інформація від ГУРМО, від нашої розвідки військової, від Андрія Юсова, підтвердилася, і наші дрони зачепили такі два російські літаки, але вивели з ладу серйозно лише один із них. Ну і також маємо прекрасні кадри із Білгородської області, це район Шебекіного, де українські ракети долетіли і знищили на захід від Шебекіно ось таку базу відпочинку російську. Це, власне, база відпочинку, яка використовувалася російськими окупантами, російською армією, саме як штаб, як командний пункт. І от відомо, що якраз українські літаки, авіація завдали авіаційного ракетного удару по цій точці, яка на карті зображена. Бачимо, на північ від Нової Таволжанки і на, відповідно, південний захід від Шебекіного розташована була ось ця красива споруда. Це база відпочинку Ніжегуль належала Білгородському державному університету і використовувала 6-та загальновійськова армія Росії. Військова частина 31807, яка базується загалом в Ленінградській області, використовувала цю споруду як свій штаб, як командний пункт. І, відповідно, кажуть, що там взагалі навідували і генерали із командування угрупування військ північ цю будівлю. Цей штаб, тобто фактично місце це служило і штабом усього групування військ північ на чолі з генералом Лапіним. Скільки там всього російських генералів, полковників, українські ракети похоронили під цими завалами, наразі не до кінця відомо, але пише принаймні досьє шпіона, телеграм-канал, який рідко помиляється, про те, що 8 російських офіцерів високого рангу наразі безвісти зникли, тобто їх під тими завалами шукають. Кадри говорять самі за себе, бачимо, що удари влучні, чи це були атакамси, чи це були справді авіаційні ракети типу Storm Shadow Scalp, до кінця не зрозуміло, але росіяни пишуть, що це був саме підтверджений авіаційний удар українських військ. А отже, ну, удар по дуже-дуже серйозній цілі. Бачимо, українська авіація б'є по ворогу вже так дуже відчутно і дуже болісно для росіян вже у Білгородській області або у Білгородській Народній Республіці. Що цікаво, той же телеграм-канал «Досьє шпіона» пише, що розвідка попереджала управління 6-ї армії принаймні за тиждень до цього удару про те, що ця база відпочинку, ця споруда є в списку цілей українських повітряних сил, української авіації, але жодних контрзаходів здійснено не було. Ну, дивно, чи там, що там не було систем ППО жодних біля такого об'єкта. Може, вони й були, але не спрацювали. Бачимо, що взагалі російське ППО останнім часом дуже слабенько себе проявляє. Ми до цієї теми ще повернемося, коли про Крим сьогодні будемо говорити. Ну, і от стосовно, власне, вибриків російських окупантів на нашому якраз на наших північно-східних рубежах. Можемо згадати також про те, що у нас відбувалося біля якраз Тьоткіно, біля району села Рижівка. Ми про це вчора трохи говорили. З'явилися кадри того, що і підтвердження того від наших військових, що російський оцей аквафреш, який вивісили у Рижівці кадирівці, все ж таки було його знищено, було його ліквідовано. Власне, Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, повідомив про те, що з застосуванням дронів і новітніх технологій дистанційно було це місце якраз розчищено від російського права.
прапора, але не тільки прапора. Прапор цей замінували. Росіяни, кадирівці, от на цю свою ганчірку, вони там, власне, повісили декілька пристроїв вибухових і довелося розміновувати якраз дронами дистанційно для того, аби не наражати на безпеку наших військових. Нагадаю, що Рижівка чи Рижівка – це село доволі відірване від загальноукраїнської логістики, тому що воно зовсім прикордонне і річками відрізано від доріг, від прилеглих населених пунктів. Тому росіяни фактично як в сіру зону туди зайшли, пофотографувалися, вивісили прапор і вийшли звідти, очевидно, під ударами вже вогневими чи мінометними, чи іншими наших військових. Тобто це була така просто таки показушна операція кадирівців, яка до інших якихось жодних наслідків не призвела. Повертаємося до півночі Харківщини і говоримо далі про безпосередньо район Вовчанська. Загалом тут у двох районах ведення бойових дій жодного успіху і просування росіяни не мали. За Вовчанськ продовжуються бої у північній і центральній частині цього міста. Частково це сіра зона, частково росіяни контролюють північні підступи до Вовчанська і його околиці. І от біля Вовчанська на Харківському напрямку у боях, на жаль, загинув учора командир добровольчого батальйону ОУН Микола Коханівський. Це стало відомо із соцмереж, друзі, побратими, знайомі Миколи Коханівського підтвердили його загибель. Було командиру комбату 53 роки, і воював він як доброволець на фронтах проти росіян ще із 2014 року, мав позивний «Буревій». Ну, взагалі, легендарний діяч, звичайно, українського патріотичного руху Микола Коханівський. Сформував він цей добровольчий батальйон ОУН, цей батальйон був надзвичайно боєздатний. Воювали наші добровольці на багатьох гарячих напрямках. Ну, зокрема, влітку 2014 року батальйон ОУН якраз остаточно сформувався як саме добровольчий батальйон. І воював у селі Піски біля Донецька. Потім, згодом, бійці цього батальйону, включно із комбатом, з Миколою Коханівським, тримали оборону частини Донецького аеропорту, метеорологічну станцію, зокрема. Ну і також до того, ще до формування батальйону, добровольці із якраз руху ОУН брали участь в звільненні Маріуполя. Зараз бачимо, що комбат загинув у бою проти російських загарбників саме на Харківщині біля Вовчанська. Вічна і світла пам'ять герою України. Нехай поки без офіційної нагороди, але точно заслужив на це звання Микола Коханівський. Що ж, далі, власне, про Харківщину ще декілька слів скажемо. В Пентагоні заявили, що допомога США зупинила наступ Росії або дозволила сповільнити наступ Росії саме на Харківщині. Патрік Райдер, речник Пентагону Міністерства оборони Сполучених Штатів, на свіжому брифінгу, новому брифінгу заявив про те, що відповів на питання журналістів, він не сам зачепив цю тему, а на питання журналістів відповів, що, на його думку, так, той факт, що росіяни дійсно сповільнили своє просування на півночі Харківщини, свідчить про те, що українці можуть ефективно утримувати лінію фронту, лінію оборони, а по-друге, що допомога від Сполучених Штатів надходить на поле бою і допомагає, власне, протистояти ворогу і російській агресії. Ще багато чого треба зробити, але ми будемо над цим працювати, заявив Патрік Райдер. Ну і раніше, напередодні, якраз радник президента США із питань оборони Джейк Саліван заявив, що українці використовують дозвіл бити по російській території американською зброєю, і це теж сповільняє рух російських військ на Харківщині і дозволило застопорити цей рух. Ну, штаб російської армії біля Шебекіного ми вже сьогодні побачили. Якщо ми говоримо про Харківщину, то курйозний випадок уже сьогодні стався. Російське міністерство оборони, щоб хоч якісь показати успіхи на Харківщині, вирішило доповісти про взяття під контроль, саме загарбання українського села, але виявилося, що це село не існуюче, його немає. Тобто це, очевидно, район, ну, приблизно, я його малюю тут, йде мова про громаду Ягідного і прилеглі населені пункти, район Ягідного. І от десь біля села Орлянка колись існувало село під назвою Тимківка. Це село було малолюдним, там мало людей мешкало. Ще у 1977 році, як підказує нам Вікіпедія, там жило 46 осіб, а у 87-му році, більше як 30 років тому, це село було ліквідовано, оскільки людей там не залишилося. І, відповідно, села нема на карті, на жодній карті його немає, перевірив і Google карти, і інші. Тобто це не існуючий населений пункт, але це не завадило російському міністерству оборони, так званому, міністерству
Міністерство війни заявити про успішне захоплення цього неіснуючого села. Як там казав їхній новий міністр Білоусов, помилятись можна, але брехати аж ніяк не можна, заборонено. Ну, будемо вважати, що це така помилка росіян, які трохи не орієнтуються в українських картах, тому заявляють, що якесь там село вони взяли під свій контроль, захопили. Найсмішніше, якщо це хтось доповідає знизу із їхніх там командувачів певних підрозділів нагору генералам, а ті вже Білоусову доповідають, і йде воно все у зведення також Міністерства оборони, так званої оборони Росії, Міністерства війни, тобто всі дурять одне одного і звітують про неіснуючі успіхи. Ну і стосовно якраз цієї ділянки фронту, згадаємо про Лиманський напрямок, де бригада Азов тримає оборону, зокрема, і інші, звичайно, підрозділи, але Азов якраз воює у Серебрянському лісі, тут поблизу Сіверського Донця. І важливо, що у нас з'явилася новина стосовно Азову саме сьогодні. Сполучені Штати заявили, що вони зняли заборону на передачу західної зброї бригаді Азов. Раніше така заборона існувала, але після додаткової перевірки, після численних звернень, зрештою, українського суспільства, політиків, громадських діячів, командирів Азову, включно з Героєм України Денисом Прокопенком, невідомим як Редіс, ця перевірка засвідчила, що Азов не порушує жодного законодавства ані Сполучених Штатів, ані прав людини не порушує ні Азов, ні його військовослужбовці. І, відповідно, усі ті брехні, які російська пропаганда про Азов розповсюджувала роками, вони, ну, абсолютно безглузді, безпідставні. Цю перевірку треба було ще раніше зробити, лише зараз, після такого тернистого шляху і батальйону Азов, і полку Азов, і тепер уже і бригади, вдалося досягти істини, правди і, ну, довести те, що і треба було зробити ще раніше, і все-таки відстояти права Азову на рівних, абсолютно користуватися західною допомогою, як і інші наші боєздатні бригади і підрозділи. Washington Post пише з посиланням на Державний департамент США, що після ретельного вивчення 12-та бригада спеціального призначення Нацгвардії України Азов пройшла перевірку, проведену Державним департаментом США, і отримала дозвіл користуватися західною допомогою. Держдеп тут згадує так званий закон Ліхі, колишнього сенатора Патріка Ліхі, який написав цей закон. Йдеться про те, що формування, іноземні формування, підрозділи військові союзників США, які все ж таки порушують права людини і там низку інших і таких принципів законодавчих, які скоїли якісь злочини і так далі, вони не мають права користуватися саме воєнною допомогою з боку США. І ясно, що жодних доказів якихось порушень з боку Азова ніколи не існувало і немає досі. Це все були наклепи російської агентури, в тому числі співробітників ООН, різноманітних там комісій і так далі, яких росіяни або підкуповували, або з ними працювали, які от писали такі скарги на Азов. Все це спричинило до такого бар'єру, до блоку західної допомоги для цієї бригади, для наших військових добровольців. Є вже реакція бригади Азов, там радіють, що вдалося, власне, цей бан зняти. І кажуть, що отримання західної зброї і підготовки від США не лише підвищать боєздатність Азов, але що найголовніше – сприятимуть збереженню життів і здоров'я особового складу бригади. Це нова сторінка в історії нашого підрозділу. Азов стає ще потужнішим, ще професійнішим і ще небезпечнішим для окупантів. От така от реакція, справді, побачимо дуже скоро, я сподіваюся, ми азовців і на бронемашинах Бредлі, і на CV-90, і на інших ефективних, крутих, сучасних зразках техніки, яка допоможе нищити загарбників на українській землі і допоможе Азову воювати ефективно проти них. Далі рухаємося по фронту південніше до Часового Яру. Я обіцяв вчора детальніше обговорити, що тут відбувається на Бахмутському напрямку. І опис ситуації загальний полягає в тому, що у нас в Калинівці на північ від міста продовжуються позиційні бої. Після кількох успішних українських атак ворог пробує знову ж таки перти в Калинівку, але село це або те, що в нього залишилося, росіяни не захопили. Є у нас інформація по іншому флангу, так, по південному краю оборони Часового Яру, по Іванівському, де росіяни, за інформацією саме авторів проекту Deep State, повністю захопили цей населений
населений пункт. І, власне, зміна ця виглядає на карті ось так. Крайні південні вулиці Іванівського, які були у сірій зоні, зараз опинилися під червоним кольором, тобто під окупацією. Ну і Діпстей, зрештою, і написали у своєму короткому зведенні за минулу добу, що Іванівське ворог захопив. На 500 метрів просунулися в глибину росіяни і от захопили ту сіру зону на півдні якраз Іванівського. Про Іванівське зараз поговоримо, тому що є заперечення від ОСУ в Хортиця стосовно цих даних, які поширили оглядачі Діпстейту. По Кліщіївці, ще південніше, ми бачимо, що відбулося уточнення на користь наших військ. Тут вдалося із дуже важливих точок ворога вибити і якраз в сіру зону перейшли і висота на північ від Кліщіївки, за яку дуже тривалий час боролися і билися, і територія в межах самого неіснуючого вже села в центрі Кліщіївки перейшла в сіру зону. Тобто окупантів вогнем звідти буквально випалили наші військові оборонці. Вдалося поспілкуватися з представниками, зокрема, 93-ї бригади «Холодний Яр», і наші військові стверджують, що справді позитивні зміни по Кліщіївці є, і з висот на захід села наші військові контролюють цей район. А по Іванівському якраз в ОСУ в Хортиця, от речник ОСУ в Хортиця Назарій Волошин, заявив сьогодні, що ні, Іванівське ж ніяк не втрачено, що триває боротьба за це село. Я зацитую просто пряму мову, яка з'явилася від речника ОСУ в Хортиця стосовно цього села біля Бахмута. Щодо Іванівського, можу сказати наступне. Населений пункт належить Україні. Сили оборони контролюють ситуацію на цьому напрямку. І додав, що окупанти не припиняють спроб штурмувати і завдавати обстрілів цьому населеному пункту з усіх видів озброєння. Ну, коротше кажучи, тут є великі сумніви в тому, що Назарій Волошин говорить правду. Тому що наші речники, на жаль, страждають цією хворобою, прикрашання реальності, будьмо відверті. І по Іванівському, от погляньмо на карту. Ми бачимо вже багато місяців, що от воно село, і переважно воно вже давно у червоній зоні, тобто окупанти основну його частину давно захопили. Місяцями тривали бої за Іванівське, а загалом за Іванівське бої приблизно рік тривають. От поки Бахмутська операція у розпалі фактично була, не перебувала, і за Іванівське бої тривали. І от тепер окупантам вдалося південні околиці Іванівського закріпитися на них, так, захопити. Так, можливо, там одна-дві будівлі, які все ще залишаються в сірій зоні, але чи це дозволяє речникам, власне, заявляти і командуванню там ОСУ в Хортиця, що Іванівське українське, воно українське за природою своєю, за адміністративним поділом, за загально визнаними міжнародними кордонами України. Так, Іванівське належить Україні, але чи контролюється воно зараз Збройними силами України? Тут, я думаю, відповідь буде зовсім іншою. Ні, його контролюють окупанти, і бої зараз йдуть, очевидно, на околицях Іванівського, але 99,9% цього населеного пункту, на жаль, контролюють окупанти. Якби це тяжко не було визнавати, це реальність, і не треба її підсолоджувати, щось там вигадувати, прикрашати і всякі казочки розповідати, що, мовляв, ну там, значить, нічого не змінилося, Іванівське далі наше. Ми ж бачимо, що воно не наше, так? Що ж реально відбувається ще у часу Миру? Кілька хвилин про це поговоримо, тому що нещодавно окупанти опублікували кадри встановлення свого прапора десь тут у районі Канал, у мікрорайоні, який на схід від основної частини міста якраз розташований. І за цей мікрорайон йдуть зараз шалені бої. Бачимо, половину фактично замальовано в червону зону зі сходу, де окупанти закріпилися, половина в сірій зоні. Ну і також там ще за самим каналом Сіверський Донець-Донбас перебувають наші військові, наші сили, які тут закріпилися і тримають оборону за цим каналом. А за цей канал росіяни дуже прагнуть прорватися. Це фактично буде нова основна лінія оборони тут. Ну і ми розуміємо, що тут сіра зона постійно зміщається, ситуація доволі динамічна. Важливо, що за багато місяців штурмів Часового Яру, я нагадую, що ставили завдання ще 9 травня Часів Яру в окупантів якраз взяти під контроль, так? За багато місяців боротьби за це місто росіяни так і не спромоглися його обійти з флангів і з півдня, і з півночі, від Калинівки, від Іванівського, і далі атакують фактично місто
місто по-тупому в лоб зі сходу через якраз міські квартали. Це високі втрати, при цьому це втрати їхніх саме десантників, елітних військ, тому що в штурмах задіяні якраз підрозділи ВДВ, 98-ма там бригада та інші. От вони всі лізуть в лоб на цей район канал, який, якщо використовувати аналогії середньовічних фортифікацій, фактично є таким собі бастіоном чи навіть барбаканом в фортеці часів Яр. Тобто це таке передове укріплення, яке приймає на себе зараз перший основний удар і перемелюють ворога от в межах цього мікрорайону наші військові. Ну а далі рубежем оборони стане саме промальований оцей канал Сіверський Донець-Донбас, про що ми вчора трохи говорили. Далі рухаємося на південь від Часового Яру, бо тут ситуація загалом зрозуміла і контрольована, до Черетиного, до Покровського напрямку. Були просування окупантів у Новоолександрівці напередодні, двома днями раніше. За минулу добу нічого не змінилося, але й не покращилося в районі Новоолександрівки. Тут тривають бої. Росіяни зайшли в більшу частину села і прагнуть просунутися далі, ближче до траси Покровсько-Костянтинівка. Новоолександрівка зараз є найближчою точкою до цієї траси. Далі Воздвиженка, Баранівка чи Баранівка. От, власне, тут окупанти докладають зусилля, аби просуватися далі. Ну і важливо, що один з оглядачів Богдан Морошников написав про те, що тільки вчора писав про район Володимирівки біля Вугледара, де відбувся відхід наших військ з позиції. А вчора проблема така сталося вже в Новоолександрівці. Знову замовчування, втрати позицій. На цей раз це призвело до ще більш сумних наслідків суміжного підрозділу. Проблема насправді глибша і стосується багатьох окремих новостворених батальйонів, бригад, куди на керівні посади потрапляють не завжди ті, хто відповідає високим вимогам. Я деталей не знаю, але очевидно сталося щось подібне до Черетиного, тільки в значно меншому масштабі, коли наверх доповідають, що все гаразд, а підрозділи, які тримають оборону, не дуже боєздатні, і, може, і позиції не підготовлені, і так далі. Потім відбувається такий локальний, це не обвал, а відступ із певної ділянки фронту і ускладнення ситуації для суміжних підрозділів на інших ділянках поруч. І не вперше, на жаль, це трапляється. Зараз стосовно Новоолександрівки такий тривожний дзвіночок пролунав. Поруч, в районі Очеретиного, перепрошую, що смикаю карту, у нас відбулося просування окупантів у бік Ново Покровського, тобто від Соловйового і Сокола, ворог вперто рухається у південно-західному напрямку, і от впритул до Новопокровського підійшли окупанти полями і лісопосадками. На жаль, цей рух триває вже кілька тижнів. Поступово по 100 метрів, але вони від Соловйового вигризають у цих полях у бік Новопокровського. Ну і по інших ділянках фронту у нас тут змін не було, що на якраз цьому напрямку Покровському, що на напрямку якраз південнішому Курахівському, так, біля Мар'їнки. Тому зараз ще подивимося кілька відео, як у степах на півдні України, на Донеччині і в запорізьких степах росіяни прагнуть танками рухатися вперед по відкритій місцевості, і чим це закінчується для них, добре продемонструвала 46-та окрема аеромобільна бригада, де українські дрони, попри ці всі надбудови і такі якісь панцирі, які росіяни мангали пришивають до своїх танків і бронетехніки, залітають куди потрібно і просто розносять в хлам абсолютно цю російську техніку. І от що росіяни думають, скільки такі бронемашини дуже помітні, і все одно їх знищують українські дрони, то пора пересідати на більш маневрені засоби руху у полях. Саме на мотоцикли з мангалами. Не вперше ми цю тему порушуємо, але зараз можемо подивитися відео зі звуком, як в полях якраз на півдні України окупанти дуже смішно тренуються до таких банзай-штурмів на мотоциклах із такими курятниками, курниками, які наварені на цих мотоциклах. От послухаємо, власне, з коментарями це відео. На мотоциклі. От, пацани тренуються, займаються. Ну,
як кажуть там на Росії, тяжело в ученні, легко в останньому бою. Ну і видно, що дійсно шанси вижити навіть в єдиному бою у цих мотоциклістів дуже мало. Виглядає все це курйозно, але поза тим ворог системно такі мотоцикли намагається використовувати. Ну і остання новина на сьогодні стосується Криму. У нас з'явилися кадри з-під Джанкоя, де українські ракети Атакамс напередодні знищили якусь російську техніку. Ну, власне, Генштаб повідомляв про те, що система С-4 та цілий дивізіон був спалений під Джанкоєм, але ми бачимо, що кадри пожежі або площа пожежі, яка поширилася біля залізниці, біля Джанкоя, накриває дуже багато квадратних метрів, скажімо так, це величезна площа пожежі. На цих перших супутникових знімках, які розповсюдив проект схеми, поки що важко визначити, що там стояло у цьому ліску невеличкому, по чому прилетіли атакамси. Важливо, що жодного атакамса, це підтверджують багато джерел і з російського боку, і з нашого боку, той же проект Кіберборошна. Жодного атакамса, жодної з 10 ракет росіянам збити не вдалося, і ці ракети уразили не лише якраз дивізіони С-400 біля Джанкоя, але і дивізіони С-300 біля Чорноморського і Євпаторії. Кіберборошно обіцяє найближчим часом добрі такі знімки якісні, які підтверджують успішність цих атак. Ми з нетерпінням будемо на ці знімки чекати. Ну, а на сьогодні, друзі, ставимо крапку. Я нагадую про лайки і поширення нашого огляду. Якщо він вам був цікавим і пізнавальним, будь ласка, прокоментуйте і поставте вподобайку під відео. Все це дуже допомагає нам працювати. Побачимося обов'язково завтра у новому огляді «Карти бойових дій».